Всім привіт! Це Радіо Свобода і наш щотижневий подкаст Діалоги з портниковим Віталій Портников поруч зі мною. Вітаю вас там. Як правило, ми раз на тиждень обговорюємо найважливіші події, фіксуємо якісь суспільно важливі тенденції. Рівно в цей самий період часу чотири роки тому, 20 травня, відбулася інавгурація Володимира Зеленського. Я би хотіла у вас запитати як людина, яка дуже прискіпливо стежить і за міжнародною, і за українською політикою, і дуже прискіпливо стежить за всіма президентами. Як для вас змінився Зеленський? Ну, про зміну особисто Зеленського зараз говорити досить важко, тому що ніхто з нас, окрім його найближчого оточення, з ним не спілкувався тоді і не спілкується зараз. А уявляти собі зміну людини по його публічних промовах і заявах, якщо мова йде про політику, неможливо, тому що, як правило, людина на рівні. Президента держави вона озвучує те, що пишуть спічрайтери, як змінили спічрайтери, які їм і нові завдання ставлять у зв'язку з війною. Про це можна говорити. На сам Зеленський як був в 2019 році людиною, яка політично була невідома жодному, ані тим, хто за нього голосував, ані тим за нього, хто за нього не голосував, так невідомою людиною і залишається, тому що я хочу нагадати, що це не професійний політичний діяч, але спічрайтери пишуть е, за. Його рекомендаціями якісь промови, і і, і ми, і ми точно бачимо таку суттєву змінах зміну, хоча б в промовах. Від какая різниця, какое ім'я буде носити вулиця, на якій ви живете, лише б вона була асфальтована, до ось цієї декомунізації, яку ми зараз спостерігаємо. звичайно, але ж це не незалежна еволюція зеленського і його оточення. Ця еволюція пов'язана із війною Росії проти України. Зеленський і ті люди, які знаходяться поруч із ним, зустрілися із викликами. Причому не просто із викликами для країни. Вони зустрілися із викликами для себе особисто, із бажанням їх фізично знищити, із бажанням позбавити влади. І з бажанням вигнати їх з рідної країни. Ми не знаємо, як змінювався б Зеленський, якщо б цих цих викликів не було. Тому я кажу, що про зміни особисто Зеленського ми нічого не знаємо і не знаємо, що буде, коли ці виклики зменшаться або зникнуть і почнуться нові. Ви ж не забувайте, що президентство Зеленського це президентство катастроф, в яких сам Зеленський очевидно не винен, як принаймні, якщо говоримо про пандемію. Коли у 2019 році відбувалася інаугурація, очевидно, прихильники Володимира Зеленського були очікування, немає на її значення, дуже райдужний, не дуже райдужні. Але це були очікування на певний стиль президентства: нові люди, економічні реформи, боротьба з корупцією, припинення військового конфлікту. Пам'ятаєте, все це? Звісно, це була якраз ідея, коли е е ми разом всі в Україні будуємо. Успішно, соціально успішну багато державу, в якій економіка, можна сказати, на першому місці. Пам'ятаєте, що навіть за кілька тижнів до нападу Росії в Офісі президента говорили, і сам Зеленський говорив, не треба лякати людей можливим нападом, тому що буде проблема для економіки. Хоча до зруйнування економіки залишалися лічені години. Тому що це було президентство спрямоване на оцей. Насамперед економічний фактор. А насправді Зеленському довелося зіткнутися з абсолютно іншими викликами: перша це пандемія, а друге, це війна з Росією. І звичайно, якщо першу кризу передбачити було неможливо, тому що такі речі, як пандемія, не відбувається випадково, то можливість загострення з Росією вона читалася вже у подіях 2019 року. Чи, будь ласка, чи е, настав час для президента зараз відповісти на якісь ключові питання, е, які ставить перед ним суспільство, можливо, не все суспільство, тому що в суспільстві панує така абсолютна довіра до президента, але тим не менше є й питання до його кадрових помилок, які можливо ну не те, щоб призвели до війни, ні в жодному разі, але можливо стали причиною того, що не була дана вчасно відсіч там Херсонщина. Е, його кадрова помилка стосовно призначення Баканова на ці всі питання, Зеленський ще не дав відповідь. Чи має він це робити, поки триває війна? Я думаю, що Зеленському потрібно насамперед давати відповідь самому собі, а суспільство він зможе дати відповіді після війни. Звичайно, якщо ми будемо жити у демократичній державі, тому що в демократичній державі відразу після війни мають бути створені відповідні комісії, які будуть розбиратися цим розбором польотів діями. Президента діями Генерального штабу збройних сил України, діями відповідних відомств напередодні війни. Ось тема підготовки до війни вона має стати важливою темою для розслідування після того, як війна закінчиться, а не під час війни, очевидно, тому що що ми займаємося розслідуванням під час війни, ми можемо і державу втратити по дорозі. Але що важливо, щоб Зеленський сам собі відповів на ці питання? От він би собі мав би сказати: от коли я вирішив балотуватися на посаду президента України, чи уявляв я собі небезпеку великої війни? Ми ж пам'ятаємо, що Зеленський говорив Петру Порошенко під час цих знаменитих дебатів на стадіоні. Там вже було чітко сказано. Ви маєте відповідати, чому війна досі не закінчилася. Ось такий виголом командуючи. Спасибі вам за все. Це було саркастично сказано. По відношенню до попередника, який намагався політично стримати велику війну упродовж практично усього свого перебування на посаді. Але тут є теж питання досить важливе, що зараз я чую такі самі зауваження, і мені аж моторошно від цього стає. На адресу вже самого Зеленського, а чому вам моторошна? Тому що я думаю, що це ті ж самі люди, які думали, що війна не закінчується, тому що вони зацікавлений Петро Порошенко можуть рівно так вважати, що війна не закінчується, тому що в ній зацікавлений Володимир Зеленський, тому що він боїться дати відповідь за те, що відбулося перед війною, тому що його оточення збагачується на війні, тому що війна це чудове тло для корупції і для збільшення влади. І людина, яка е, такі зауваження може ставити на адресу Зеленського. Ско, вона фактично не відповідає на головне питання. А Путін що ми ж розуміємо? Насправді ця війна. Відбувається саме тому, що в ній зацікавлена Російська Федерація, що в ній зацікавлений Володимир Путін, що головною політичною метою Російської держави є приєднання до Росії українських територій. І до речі, тепер це просто її не приховується. Пам'ятаєте, що у 2019 році можна було вважати Крим таким собі виключеним сакральним виключеним. То тепер, після анексії Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей можна чітко казати мета Росії приєднання українських. Земель і тут виникає питання: а що під час е е такої війни не може бути? Корупції з українського боку може бути під час війни завжди так, буває корупція, є. чи під час війни не може бути зловживання владою юзурпації влади може бути під час війни завжди створюється питометло для зловживання владою юзурпації влади. Чи під час війни не може бути кадрових помилок, можуть бути вони завжди є під час війни? Чи під час війни не можуть урядовці думати? Ті, коли вона закінчиться, нам доведеться відповідати на масу неприємних питань. Звичайно, звичайно. Але питання в тому, що якщо президент Російської Федерації просто виявив бажання закінчити цю війну і вивести свої війська з української землі, ця війна закінчилася б за 24 роки. Години, поза бажаннями там Володимира Зеленського сьогодні чи Петра Порошенка вчора, від президентів України не залежить, на жаль, закінчення війни, тому що ми не є державою, яка на когось напала. Ми є державою, яка обороняється з тих сил, які у нас є, з тих можливостей, які нам надають союзники, і сподіваються своєю перемогою в війні колись в якійсь осяжній перспективі її закінчити. От, і все. Так що, коли люди придивляють претензії до і кажуть, що війна не закінчується. Тому що він в цьому зацікавлений, вони таким чином створюють можливості для продовження цієї війни на безкінечно довгий термін. Знаєте, а я не чую таких масових голосів. Можливо, це такі поодинокі звучать поки що застереження на адресу Зеленського е про те, що він нібито винний у війні, але мені здається, це точно не масово. Будемо сподіватися, тому що я просто це читаю, я бачу ці. Зауваження в соціальних мережах, з цим працює російська пропаганда. Це створення того ж самого образу, розумієте? Того образу, який створюється у 2019 році і російською пропагандою, і українськими олігархами. І ми повертаємося тут до подій чотирихрічної давнини. І частково насправді самим Володимиром Зеленським і його командою на адресу Порошенка. Але вони, я думаю, просто не усвідомлювали собі, якщо згадати те, що Зеленський говорив сам від себе, коли він не читав. Запропоновані йому тексти, чому взагалі відбувається ця війна. Не усвідомлювали цих причин, тому що з точки зору, я б сказав, ось цього цивілізаційного простору вони довгий час були частиною цього єдиного оцього цивілізаційного простору з о, Росією. Багато їздили до Росії, мали там своє коло спілкування, виступали там е, е, на концертних площадках і бачили на тих самих людей практично ту саму аудиторію. Яка реагувала на них у Києві, скажімо, чи у Дніпрі. От уявіть собі ситуацію, коли якийсь комік з е... Сполучених Штатів, чи з Великої Британії чи з Франції приїздить до чужої країни, це завжди розповідали, там, в тому числі знамениті там, радянські коміки, якісь, Аркадій Райкін, який об'їздив величезну кількість країн. Виявляється, що аудиторія сміється в інших місцях, абсолютно інше почуття гумору. У Франції воно одне. У Великій Британії воно інше, у Німеччині воно третє. Ти читаєш ту саму інтермедію? А реакція залу абсолютно непередбачувана для тебе. А коли ти при виступаєш з однією тією ж інтермедією в Києві і в Москві, Зал, який переповнений радянськими людьми чи пострадянськими людьми, сміється у тих самих місцях. Ти навіть не відчуваєш, що ти маєш справу з іншою аудиторією, що це інша країна, що це інші люди, що в них інші пріоритети, інші цивілізаційні бажання. Ти навіть не помічаєш, що ти перетнув державний кордон. І тут раптом, коли ти починаєш займатися іншою справою, коли ти з телевізійного коміка стаєш політичним діячем. І це знову таки стосується не тільки Зеленського, а величезної кількістю людей, які його оточують. Виявляється, що це різні країни, різні цивілізації. Що люди, які тебе вчора слухали в концертних залах, плескали в долоні і казали, Боже, Зеленський це просто найкращий комік. Люди, для яких ти е, телевізійні новорічні програми провадив на московському телебаченні, вони можуть, вони можуть вбивати в Бучі. А ти навіть про це не замислювався. Тобі навіть не спадало на думку, що таке може бути. Це твоя аудиторія, багаторічна твоя. І уявіть собі, що може внутрішньо у людини відбуватися, якщо вона про це замислюється. Я, я сподіваюся, що ми колись дізнаємося, і президент буде щирий після війни і розкаже це все. Поки що він дуже ну не надто доступний до журналістів, він не надто щирий, безумовно, в нього є інші питання і проблеми. Але ви сказали двічі: ви сказали, що на тлі війни створюється таке. Питоме тло для узурпації влади і може може створюватися, можу створюватися так. Потенційно, я пам'ятаю, що під під час нашої минулої розмови я казала, що мене особисто дуже сильно турбує це питання. А чи можемо ми чи існує такий сценарій, що ми виграємо війну і програємо демократію? Ось це саме питання я зараз вам хочу адресувати. Чи бачите ви ознаки того, що Україна може виграти війну, але програти демократію? Я думаю, що можливості того, що Україна може. Взагалі залишитися на політичній мапі світу як держава, але програти демократію, існували приблизно до 2014 року. Можна сказати, що певні елементи цього ще були у 2019 році, коли створювалися умови для олігархічної домовленостей з Москвою тих чи інших. Що я маю на увазі? Будь-який узурпаторський режим будується на грошах, він сам по собі не існує. Для узурпації влади, для знищення демократії потрібні гроші. Я навіть не буду казати, що я підозрюю Володимира Зеленського бажання стати диктатором. Я не бачу поки що таких мотивів, принаймні у публічних заявах. Я кажу абсолютно про інше. От Володимир Путін побудував авторитарну державу за нафтодолари. Уявіть собі Путіна, який керує Росією у 2000 році, першому, другому, третьому, п'ятому, а ціна на нафту 5 доларів за берег. Ну, не потрібна нікому нафта. Така ситуація. І весь час Росія змушена звертатися до Міжнародного валютного фонду, до Сполучених Штатів, до Європейського Союзу за кредитами. А вони кажуть в обмін. А вони кажуть, і але які гроші, якщо ви заарештували керівництво ЮКОСа? Як це ви все? Загалі... Да, да, да. Як... Як будуть виглядати наші інвестиції? Про що ви взагалі говорите? І президент Росії, звичайно, оточує себе іншими людьми. Він може мріяти про те ж саме. Про відновлення імперії, про все, що завгодно. Але у нього інші можливості це е, знамените прислів'я про те, що бодливій е, корові Бог е, рогів не дає. А йому дали рога. Нафтодолари, Газпром. І він це все розуміє, він все це активує. Пам'ятаєте, це з перших днів, як взагалі зник телевізійний канал НТВ, я маю на увазі своїй умовно незалежній постації, який належав олігарху Володимиру Гусинському, і він його віддав Газпрому, і «Газпром», по суті державна компанія досі опікується цим тепер вже пропагандистським телеканалом. І таких прикладів можна навести мільйон, просто починаючи з спочатку, тому що НТВ це був такий символ відмови від вільної преси, від вільних медіа. А тепер уявимо собі Україну після війни. Ми не знаємо, коли війна закінчиться, тому що це теж все в тумані. Але в будь-якому разі, що ми точно розуміємо, економіка практично втрачена. Велика залежність від міжнародних партнерів, донорів стовідсоткова залежність від міжнародних партнерів і донорів. Не десятипіввідсотково, а стовідсотково. Потрібно здійснювати такі заходи, щоб люди хоча б повернулися. Це задача, яка теж може виглядати непідйомною, якщо немає ніяких інвестицій, ніяких робочих місць, куди люди прийдуть, що їм нема де працювати. До того ж, умови вступу до Європейського Союзу весь час кажуть, змінюйте законодавство. Коли ви ці умови виконуєте, вам кажуть, вибачаємось, починаємо перемовини і закривають розділ за розділом. Перемовини про ступ Європейський Союз це не перемовини насправді. Це просто виконання вимог. Чітке і зрозуміле виконання вимог. Вам просто показують певну книжку, умовно кажучи, і ви маєте показати, що у вас в законодавстві все відповідає тому, що там написано. Не відповідає, ви не закриваєте ці. Частини перемовин і тоді залишаєтеся у передбанку Європейського Союзу на 10-20, скільки хочете років. Якщо ми хочемо йти по прискореній процедурі, про яку говорить президент, то ми маємо швидко змінювати це законодавство. Швидко. І таких передумов величезна кількість. Що могло бути до 2014 року, скажімо? Можна було б полетіти, як це і робив Віктор Янукович, до Москви за. Грошима і сказати: слухайте, навіщо нам ці умови цих западників? Ми ж свої люди. Давайте нам гроші. Ми будемо будувати державу, яка буде до вас лояльною. Віддамо вам газотранспортну систему. Чого хочете, Володимир Володимирович, після анексії Криму і Донбасу? Така можливість фактично була знищена, але залишалася хвіртка. Хвіртка ілюзія, якої була у певних українських олігархів 2019 року. Вона заключалась в тому, що давайте ми якось з Росією порозуміємось, якісь питання відкладемо на потім, припинимо війну, щось їм віддамо, і вони будуть нам давати гроші, щоб ми не, не залежали від західного світу. Ну, от як Молдова. Вона з одного боку має е, фактично окуповану Росією територію Придністров'я чи Грузія? Грузія. Це хороший ж хороший приклад, приклад так, правда? Так. Яка бачить, що Росія визнала Абхазію і Південну Осетію як незалежні держави, але з іншого боку, там працює російський бізнес. І Грузинське керівництво весь час говорить: слухайте, ну, ви нам умови виставляєте в Європейському Союзі, але ми тут можемо спокійно розвивати країну за допомогою російських грошей. У нас, як ви розумієте, найближчими роками такої можливості не буде. Уявіть собі, президента України не обов'язково Зеленського. Наступного президента України, який виходить на телевізійні екрани і каже, ви знаєте, нам не подобаються ці умови Європейського Союзу. Ми не хочемо все це виконувати. Це е, знищує нашу традиційну культуру. Близькості з російським народом. Щось таке. Але ага. ми домовимося з Росією тепер. Ну, віддамо їм те, все, погодимося з е, тим, що ми. Закриваємо очі на те, що вони робили під час війни, а вони дадуть нам там, кредиту 10 мільярдів доларів. По-перше, де Росія візьме таке гроші після війни? Ви ж бачите, що кожен день це ще й крах російської економіки. Тут яка ще е, величезна проблема. Російська економіка вже не зможе утримувати таку країну, як Україна. Вона ще може певний час поутримувати Білорусь, але це теж якось е, тимчасово. тимчасово. Тому що гроші. З... Потроху зникають. А найголовніше, скільки часу проіснує такий президент в резиденції на банки? Уявіть собі людей, які воювали, які повернулися з фронту, і вони таке чують. Уявіть собі е дружин, батьків, солдат, які загинули на фронті. Уявіть собі, людей, які стали інвалідами. І тут вони чують, що ви знаєте, тому що я хочу красти, тому що я хочу, щоб моє оточення збагачувалося, мені наплювати на ваші могили і на ваш подвиг і на ваших дітей. Жоден президент собі такого не дозволить. І ж звичайно, я вас хочу в цьому переконати, цього не дозволить президент часів війни. Володимир Зеленський. Він собі таке не може дозволити, тому що це руйнує його політичний образ приблизно за 60 секунд. От він заходить в студію з такою заявою, а з, зі студії вже не виходить Зеленський, якась інша людина. І такого тому і не буде. А якщо узагальнити, ви не бачите загрози загрози українській демократії, я вважаю, що незважаючи на те, що можуть бути будь-які бажання у чиновники, вони навіть не усвідомлюють того рівня залежності від демократичного світу, який буде після війни. От росіяни багато е, років казали: подивіться, Україна залежна від Америки, вона залежна від Європи. Що це за незалежність? Ми так і були незалежною державою. тому що в часи різновекторної зовнішньої політики, часи Леоніда Кучми, і навіть. Віктор Янукович, який балансував між харківськими угодами і угодою про асоціацію з європейським союзом, балансував це, рівно, це так. була до певної міри олігархічна, олігархічна, корумпована, часом авторитарна, але незалежність. А от те, що Путін зробив для України, це величезний подарунок. Він зробив її залежною від демократичного світу, від демократії. Від норм поведінки в демократичних країнах. це не означає, що відразу переможуть корупцію. Що Румунія, Болгарія, члени Європейського союзу і НАТО, вони що вже перемогли корупцію? Ні, ну важливо, щоб була боротьба, щоб була боротьба з корупцією, Щоб всі розуміли, що це е, інституційно не сприймається державою і суспільством. Ця боротьба буде, вона буде довго. Я вам відразу скажу, що ми за 25 років ніяку корупцію не переможемо. Але боротьба як процес інституційний, вона буде посилюватися. Я тоді зараз на цій ноті просто хочу до аудиторії звернутися, хто нас буде дивитися в Ютубі. Напишіть ви в коментарях, можливо, які зміни ви для себе помітили в Володимирі Зеленському за ці чотири роки. Нагадаю, якраз в цей самий час, чотири роки тому відбулася його інавгурація. Віталій, а я ще в нас є час. Я хотіла ще одну тему обговорити. Весь цей тиждень була прикута наша увага до подій в Белгородщині. Ми зараз виносимо за душки там військову складову розвіду Вельну складову, ми не знаємо достеменно, що це було, хто, що і для, хто, чого, що і для чого. Але я тут згадала, колись прокурор Матіас на одному з ефірів там щось він розповідав, ведучому і каже: Я офігів, Валера, я офігів. Так, от, як ви думаєте, в Кремлі офігіли від того, що ось так просто вдалося якимось формуванням прорвати державний кордон і зробити таку екскурсію по селах Білгородської області і повернутися назад. Я думаю, що вони були, м'яко кажучи, здивовані. Тому що той факт, що країна, яка називає себе там другою потугою світі, з ядерним потенціалом, з усім чим завгодно, не охороняє власні кордони, причому кордони з країною, на території якої вона сама формально веде спеціальну воєнну операцію. І от виявляється, що її кордон не захищений, причому не захищений в тому місці, де знаходиться сховище її тактичної ядерної зброї. Ну, от уявіть собі. Що це не е, якісь там невідомі люди з е, якоїсь ліги захисту чи звільнення Росії, яка називається ця організація? Легіон Свобода. Легіон Свободи вільної Росії, Легіон Свобода, або, або, як вони кажуть, українські диверсанти. Так. А Юсубі, що це терористи? От справжні терористи. Саме люди, які хочуть здійснити терористичний акт. Терористична організація, яка... Використала війну в Україні, щоб зробити собі якусь базу на охопленій війною території, не Аль-Каїда, і виявляється, що ця така організація без будь-яких проблем може увійти на територію Російської Федерації там, де знаходиться сховище тактичної ядерної зброї. Так, от хочеться запитати: а коли ви говорили, що у вас буде під контролем ядерна зброя 1991 року, ви що мали на увазі? Що у вас буде така держава? Неефективна? Як можна бути ядерною державою і не до такого рівня бути непрофесійними? Адже я знову-таки кажу, кажу не про українські навіть фактори війни, але це просто як чи два У вас тут військовоєнні дії, не ситуації. Ви знаєте, що ви тут територію бомбите, проводите операцію, у вас тут є зіткнення військ, а тут у вас прикордонний регіон. Ну Будь-який я не знаю, політик, будь-який військовий думав, бо нам потрібно захистити з точки зору безпеки прикордонні регіони, навіть не тому, що ми боїмося української армії. Ми не боїмося. Немає ніякої української армії, тільки ми 15 місяців нічого не можемо зробити. Але ми знаємо, що такої армії немає. Але ця територія охоплена хаосом. Ми самі її хаотизували. Власними зусиллями, ми ухвалили таке рішення, ось указ президента Російської Федерації. Чи потрібно нам захистити від цього хаосу його наслідків в прикордонні з країною, де ми ведемо спецоперацію в регіоні? Ну, це логічно. Це в будь-якому відомстві, якщо ми з вами сядемо в, на нараду в Міністерстві оборони Російської Федерації чи в ФСБ цьому, знаменитому. Ми і проводимо таку колегію, і ми кажемо, перше, що ми говоримо, колега, а як взагалі. Захищені прикордонні регіони. На випадок, якщо, але там не допускали таких випадків. От ви говорите, Сергій Скужитич, не може бути ніяких <с випадків. Ну, хорошо, не може бути ніяких випадків, але ми маємо все ж таки зберігати там певний баланс безпеки. Ні, не потрібно нічого зберігати. Ну, треба. Дайте. Ну, немає кордону і немає, навіщо він потрібний? Ну, це так виглядає. І це означає, що ці люди, які працюють в апараті Міністерства оборони Російської Федерації чи в ФСБ, є членами колегії Міністерства оборони, вони просто непрофесійні. Вони красти вміють. Вони вміють там бомбити мирні міста. Вони вміють посилати якихось зеків на позиції, щоб ті гвалтували жінок. Це вони навчилися. Ну це просто це в будь-якому, знаєте, ізоляторі можна навчитися для рецидивістів в колонії. А от навчитися тому, чому навчаються у воєнних училищах, вони чомусь не навчилися. Це ж в принципі, те, що я вам кажу, кажу, це написано в підручниках для, для курсантів. Воєнних училищ, навіть не на Академії Генерального штабу Збройних Сил Російської Федерації. Повірте мені, там в підручниках все так написано. Як ви думаєте, десь там в Китаї взяли це на замітку на олівець? Ну, принаймні, вони тепер точно знають, що прикордонні регіони треба охороняти. Це вже непогано не для е, народно-визвольної армії Китаю. Але я думаю, що там теж в якомусь е, е, я б сказав, здивуванні від професійного рівня російської армії. Адже ви хороше питання задали. От я від собі, що зараз. Росія оточена не країнами, з якими, з якими вона в союзницьких стосунках, а не дружніми країнами. З іншого боку, там є Китай, який є в поганих стосунках з Росією, Казахстан. То де вже були китайські і казахстанські війська? Вони вже могли півросії пройти? В Москві помітили щось не те, коли але, вони були вже під Москвою. Але, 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 але з іншого боку, Путін, до речі, мав ну, міг звернутися до ДКБ за допомогою? Ну, формально чи ні? Формально міг би, якщо він не міг би справитися з загрозою, тому що це з точки зору статуту ОДКБ. Це напад на одного з учасників ОДКБ. Але знаєте, ОДКБ досить дивно діє, коли не було ніякого нападу на Казахстан. Президент Касим Такаєв його вигадав, сказав, що тут якісь бойовики з інших країн, хоча ніхто їх ніколи не бачив, їх ніколи не пред'являли. Громадськості їх просто немає. Вони кудись зникли. То на території Республіки Казахстан ввели війська ОДКБ. А коли Вірменія казала, що є на і суверенну територію з боку Азербайджану, і наводила докази цього. Ну, Мова йшла вже не про. Територію нагірного Карабаха, а про територію саме Вірменії. Суверенно, де були якісь зіткнення між азербайджанськими і руменськими військами. Що сказав президент Білорусі Лукашенко, прем'єр-міністр Вірменії Пашинян. «Ну, у нас хороші стосунки з Азербайджаном, Ми не хочемо вам допомагати. Так що ДКБ – це організація не та, яка виконує свій статут, а та, яка виконує забаганки Путіна. Угу. Е, ще одна складова цієї білгородської історії. Я звернула увагу в українському сегменті соцмереж. Було якесь ну, свято, не свято, радість там національна поліція оголосила. Про набір поліцейських на відділки Білгородщини. Я розумію, що це все жарти, але ну, є якась межа цих жартів. І я навіть не знаю, як до цього ставитися. Ну, нащо нам потрібна ця Білгородщина? Нащо про це взагалі жартувати? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, звичайно, Україна е, ніяких чужих територій не бажає. Це факт. З іншого боку, я б хотів вам нагадати, що всі кордони між колишніми радянськими республіками вони умовні. Могла б абсолютно спокійно скластися ситуація в 1920 році, коли Білгородська область була б частиною України, а Донецька, скажімо, частиною Російської Федерації. Це ж все на розсуд товариша Сталіна. В будь-якому разі, це склалося так, як склалося, і Україна поважає свої міжнародні зобов'язання. Просто я думаю, що люди, які так жартували, вони мали на увазі, що от росіяни можуть подивитися в люстр. Пам'ятаєте, коли були ці всі вічливі зелені чоловічки в Криму. І російська влада казала, Та ви що? Та ми не маємо ніякого відношення. наших військ там немає і не може бути. Про що ви говорите? І це було абсолютно очевидним таким моментом, який увійшов в історію, як можна під дахом якихось вигаданих зелених чоловічків. На території іншої країни переправляти власні війська. А потім росіяни сказали, так, це, це ми були. І, до речі, тоді у російських пабліках і в цьому теж казали: от ми зараз будемо там робити свою поліцію, свої органи влади, Крим буде російським. Хоча офіційне керівництво Росії казало, що ні, так не може бути. Ми поважаємо цілісність України. Ну, перший, перший час. І тепер росіяни, ніби подивилися в люстро. І нічого там не побачили. Поміти, що президент колишньої Росії Дмитро Медведєв, який зараз є заступником голови ради безпеки Російської Федерації, на прес-конференцію в Вінцяні він казав, які які диверсанти, які там борці за свободу. Це ж українські війська. Ну, так я перепрошую, пане Медведєв, Ми ж це говорили 2013 року в Криму. Які диверсанти, яка самооборона в Криму? Це російські війська. А ви що казали, що ми все брешемо, що не може бути ніяких російських військ? Ось це я думаю людей спонукало до такої реакції, щоб росіяни зрозуміли, як виглядає їхня гібридна зброя, коли вона може бути застосована проти них самих. А оці жарти чи не жарти напівжарти про те, що е, ну можливо, коли Росія розпадеться, е, Білгородчина може стати частиною України на правах автономії. Як ви взагалі до цих жартів ставитеся? Це дурня повна чи це цілком можливо на, на далеку перспективу реалістичний сценарій? Ми не знаємо, як буде виглядати на далеку перспективу будь-який сценарій зміни кордонів на пострадянському просто. Тому я весь час нагадую, що це знову таки кидатися камінням в скляному будинку. Тому що точно так, як ми можемо думати про те, як буде виглядати Російська Федерація в результаті її розкладу в майбутньому, так в Російській Федерації зараз думається, як буде виглядати Україна в результаті її розкладу, в чому не в майбутньому, а прямо зараз, коли вони говорять, що ми маємо на будь-яких перемовинах про мир врахувати. Територіальні реалії. І коли вже багато хто з західних політиків каже, що Україна, звичайно, не зможе звільнити всі свої території, тому і доведеться проковтнути гірку пілюлю. Що означає ця гірка пілюля? Це означає погодитися із втратою міжнародно визнаних територій. Так от, в даному випадку, єдині ліки, які можна проковтнути, для того, щоб не було нових війн. Це повага до міжнародного права і до міжнародно визнаних кордонів. Якщо ми хочемо, щоб Російська Федерація визнавала наші міжнародно визнані кордони, ми маємо у відповідь визнавати її міжнародні кордони. Звичайно, нам може хотітися, щоб Російська Федерація просто зникла, але це таке бажання, я б сказав, не політичне, а людське. таке, Знаєте, як дитяче, коли дитина знаходиться із якимсь злом в кімнаті, і вона просто бажає, щоб це зло зникло. От вона його бачить. А зло воно само по собі не зникає. Його можна або перемогти, або поставити в рамки. І найбільш реалістична можливість для української держави щодо її подальшого існування це поставити зло в рамки, тобто, щоб зло забралося за свої міжнародно визнані кордони. Так а гірку пілюлю насамкінець, вас запитаю: допускаєте, що доведеться проковтнути? Я вважаю, що якщо ми побачимо якісь угоди, яких Україна офіційно визнає факт того, що її території є територіями Російської Федерації, це буде руйнація міжнародного права як такого. І це просто буде дорога до нових війн і на українській землі, і на землі інших країн. Так що я думаю, що таку гірку пилюлю ми не проковтнемо. Що може бути, але це буде звичайно залежати від самих воєнних дій. Це певне перемир'я. Яке я теж не вважаю, що воно вигідно Україні, тому що Росія буде накопичувати сили, готуватися до нових стрибків, нових ударів, але це може бути в результаті обопільного виснаження сторін поки що, поки ми отримуємо військову техніку від заходу, поки у нас є армія, яка готується до наступу в української держави, поки є міжнародна підтримка, і наші союзники вважають, що Україна має відновити міжнародне право. Мені здається, поки що про це можна не говорити. Така тема може виникнути. Знову таки, це буде залежати від того, як буде відбуватися сама війна, адже це війна. І вона може виникнути не сьогодні, а завтра. І тоді ми змушені будемо до неї повертатися і обговорювати. Але зараз, коли ми просто очікуємо, яким буде воєнне рішення цієї війни, передбачати якесь політичне рішення просто невдячна справа. Віталій, дякую вам дуже. Дякую. Це діалоги з спортниковим. Традиційний наш відеоподкаст щотижневий. Я вас закликаю поставити лайк цьому відео. І я вас також закликаю лишати в коментарях свої ідеї щодо тем, які би ми змогли обговорити в цій студії. Дякую вам дуже і до наступних зустрічей.